Жителька Одеси Наталя Жукова приїхала до Маріуполя 20 лютого, аби відвідати рідних. Жінка каже, там 24-го почалися обстріли і можливості повернутися додому довгий час у неї не було. Вчора Наталя разом із дітьми дісталася до Запоріжжя. Сусіди услышали, що збирається колона. Сусіди почули, що збирається колона, і швидко зібрались. У кого були автівки? Дві жінки. Їхало три родини. Діти були маленькі. Одній не було й 3 років. Сашка. Йому виходить 3 роки. Донці 6. І ще двом по 13-14 років. Ми їхали 3 доби сюди. Ми першу добу встигли лише доїхати до Бердянська. Потім ми із Бердянська встигли до Токмака доїхати. І ось на 3-й день ми тільки сюди дістали. А в Бердянську де ви залишалися? В машині нас, чи можливо? Ні, нас прийняла сім'я. Нас прийняла родина. Велика їм дяка. Правда. Нас було 9 осіб і нас прийняли, нагодували, дали навіть одяг. Просто незнайомі люди, так? Ні, незнайомі люди. Абсолютно. За словами Наталії Жукової, коли були обстріли, вона разом із дітьми спускалася до підвалу. Іноді там доводилося спати і по 3 ночі поспіль. Плакали, вони дуже плакали. У підвалі прокидалися, кричали, хочемо додому. Тобто таке тяжко було, вони не розуміли. Вони просилися на вулицю, а на вулиці то літак пролетить, то ще щось. Тобто вони постійно додому, додому. Ось це все, плакали дуже. Ти була в Маріуполі, так? Як там справи взагалі, от коли ти там була? Що було там? Плохо. Чому? Там стріляли. Я спала. А подальші плани які в тебе? Куди хочеш зараз? В Одесу. Були там, тобто машина взорвалась. Була автівка, вибухнула. Таке було. Вікна повибивало у сусідів. Там у під'їзді було холодно, без опалення. Якраз морози були і було десь 2 градуси у квартирі. Тобто діти мерзли сильно, дуже сильно. Подальші плани Наталії Жукової – разом із малечою повернутися до рідної Одеси. Новини на Суспільному. Запоріжжя.